Такі оголошення майже на кожному під'їзді за адресою Батумська, 12. Вони повідомляють про те, що з цього будинку забрали людей з підозрою на коронавірус. Мешканці будинку від коментарів відмовились. Не треба фотографувати, я не хочу в кадри ваші. На сусідньому будинку під номером 14 подібні попереджувальні оголошення. Думки мешканців щодо таких заходів безпеки різняться. Я вважаю, треба, звісно, щоб люди не розслаблялись, правильно? А соблюдали самые простые правила. Масочку одевали. Начнется паника, все начнут паниковать и вообще. Зачем это делать? Три дні тому об'яви з'явились і на під'їздах будинку номер 4 на вулиці Велика Діївська. Але протрималися вони недовго. Їх зірвали. Жителі кажуть, таке інформування має сенс. Наш дом, красний камінь, парус 2. Точки, де можна заразитися, тому вважаю, що нормально. Тому що ми ходимо, скільки у нас там, 6 тисяч на Україні, а наверное, это ж не просто так. Паніку наганяють, ну, таблички все одно читати треба. Аби знизити ризик зараження коронавірусом, будинки у Дніпрі обробляють хлорвмісним розчином. Дезінфекцію проводять раз на 5 днів. У планах робити це ще частіше. То ми обрабатуємо, значить, під'їзди, ліфти, тобто міста общого пользування. От якщо сказати по состоянию, опять же, на сьогодні, то у нас в городі ми обробили 6143 під'їзда і 2169 ліфтів. На сайті міськради з'явилась мапа COVID-19. На ній червоним позначені майже 130 будинків, де мешкали люди з підозрою на коронавірус. Також відмічені місця, які вони відвідували. Ми людей інформуємо, ситуацію ніхто не придумав, і ми умалчувати її не збираємося. Просто ми повинні говорити об'єктивно. У нас там порядка 80 чоловік інфіцировано. Ми показали, в яких домах ці люди жили, не в квартирах, в яких домах. А от юристка Віталіна Серебрянська каже, подібні оголошення протиправні. Це розголошення особистих даних людей та розголос медичної таємниці. Доступ до такої інформації і доступ до обробки такої інформації, до персональних даних особи і до інформації щодо стану здоров'я особи мають доступ до них тільки медики. Звичайні пересічні громадяни України не мають мати доступу до інформації щодо хвороби особи. Психотерапевти додають, попереджувальні об'яви можуть мати зворотній ефект і викликати у сусідів негативні емоції. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».